Зараз він спробує. Поки пан Віктор доєднується, і так, уже є, пане Вікторе, ми чекаємо вашої Зараз реєстрації. в мене проблеми тут виникли. Зараз по-новому треба буде. Активувати презентацію. Я перепрошую. Це видно, так. Не видно. Видно, все добре. Видно, і слайди також видно. Так? Так, і слайди також, так. Я перепрошую ще раз, колеги, радий вітати на сьогоднішній нашій зустрічі. Відверто кажучи, трішки воно проблемно, враховуючи і формат лекції, і власне враховуючи і аудиторію, оскільки одна справа виступати перед студентами. Інша справа перед вчителями, які вже є фахівцями, які відбулися. Утім, очевидно, що тут є своя і перевага, оскільки тема, яка саме заявлена, вона надзвичайно широка, і якби студентам цю тему пояснювати, очевидно, довелося б просити у декана, ну, принаймні, мабуть, цілий семестр або принаймні цілий тематичний блок. А так, якщо мова йде про вчителів, люди, які підготовлені, то очевидно можна буде мені трошки перестрибувати, що називається, з теми на тему, і звертати увагу на тих питаннях, які, на мою думку, вони потребують якогось більш широкого пояснення. Ну і знову ж таки, враховуючи цю методологію перестрибування, очевидно, я думаю, що мені допоможе презентація, яку я буду ненав'язливо запускати, яка буде супроводжувати мою розповідь, де представлю власне деякі із своїх монографій, в яких можна знайти власне розширене тлумачення тих питань, які я хочу обговорити на сьогоднішній лекції. Деяким питанням присвячена там тема, іншим питанням присвячена саме частина якихось книжок. Тобто я сподіваюся, що це допоможе. Тільки чомусь дуже повільно відбувається показ слайдів. Трохи повільно працює ваш інтернет. Все, перемикнулося. Отож, власне, мова йде не для реклами, не для продакшену, а лише для того, аби можна було, скажімо так, більш ефективно використати час. Почну із базової саме термінології, оскільки тема заявлена як міфи та реалії. Я хочу пояснити, що власне історики і так розуміють, що міф це не лайливе слово, а це термін, який власне вказує на специфічне сприйняття, специфічне трактування певних історичних подій. Переважно це трактування і це розуміння дещо спрощене, або, скажімо так, ідеологічно заряджене, або в багатьох випадках це і спрощене, і заряджене. І тому завдання науки, академічної науки, якраз полягає в тому, аби оці спрощення максимально ускладнювати і, власне, міфи замінювати певними науковими знаннями. Тож розпочнемо із базових понять, таких, ну, сам феномен української революції середини 17 століття. Як на мою точку, з мого точки зору, на мою думку, коли мова заходить про Україну, про сучасну Україну, як явище, власне, історичне, то найперше, про що потрібно говорити, найперше, що потрібно звертати увагу, це якраз на феномен української революції середини 17 століття. Це аж ніяк не є свідченням, скажімо, того, що до цієї події України не існувало, або вона була якась не така неправильна. Мова йде про розуміння сенсу історичного розвитку і встановлення тієї України, яку ми пізніше знаємо у 18 столітті, у 19, у 20 і, власне, яку ми знаємо нині. Адже
В історичному поступі України саме ці події середини 17 століття, вони були таким собі великим казаном, в якому за тих неймовірних високих температур такої соціальної активності, величезних трагедій, величезних втрат, як власне і величних перемог. І варився, зварювався той національно-визвольний, державотворчий, соціально орієнтований бульйон, який уможливив формування модерної сучасної України і модерної української нації. І тому саме революція і та держава, яка постала за результатами цієї революції, вона стала тією золотою добою українців, що зробила їх пізнаваними у Європі як такої сміливої, вільнолюбивої козацької нації. Ми всі пригадуємо мапу Жана Баптиста Гомано «Україна terra козакорум», «Україна козацька земля», 1720 рік. І саме ця метафора, вона дає найточніше уявлення тогочасної Європи про Україну, про українську державу, про український народ. Не гонорова українська шляхта, не високодуховне і освічене духовенство, не працьовите селянство, а саме войовничі козаки. Це з одного боку. А з іншого боку, на базі подій середини 17 століття якраз і сформувався той історичний міф в доброму розумінні цього слова, як таке підґрунтя колективної пам'яті, на підставі якого, вже починаючи з другої половини 17 століття, так звані козацькі літописці будуть формувати той історіографічний наратив про українців як самодостатню націю, на підставі якого уже в 19 столітті і відбудеться формування модерної політичної нації української. Чи було в цьому сценарії такої революційності, оці щось таке незвичне, ексклюзивне для Європи? Ну, очевидно, що ні. Це радше ще одне свідчення нормальності української історії. Адже доба переходу від середньовіччя до модерної, від середньовічної до модерної цивілізації, доба творення там нових сенсів, нових моделей влади, нових моделей соціальних відносин, принципово нових, якісно нових, це саме процес революційної трансформації. І практично, якщо ми глянемо на усю Європу цієї доби, то ми побачимо, то власне ми пригадаємо, на найперше пригадаємо ту ж Нідерландську революцію, яка розпочалася в 1568 році і тривала аж 80 років. Згадаємо Англійську революцію, яка була сучасним подіям Української революції, та врешті і Французьку революцію 1789-1799 року, яка вже ознаменувала початок справді нового часу, того часу, в якому ми живемо. Але, знову ж таки, ми згадали лише ті революції, які були великими революціями або класичними революціями. Але ще можна згадати і революцію кінця 17 століття, яка відбулася в Італії, яка в Бельгії. Тобто, про що мова йде? Мова йде про те, що процес творення, процес зламу старої і процес творення нової, нової цивілізації в Європі – це процес революційний. Про передумови революції мені доводилося писати. Я знову ж таки відсилаю до книжок, які вводяться на екрані. А зараз я хочу, щоб ми порозмірковували на тему, власне, чому саме ми вживаємо революцію, а не, скажімо, там козацьке повстання, або вже більш звичне визвольна війна, національно визвольна війна. Ну, тому, власне, що всі перелічені мною і неперелічені мною означення, можна ще згадати і козацьку війну, можна згадати ще громадянську війну, бо, як кажуть поляки, війна домова. Це все терміни, які мають право на життя і які формулюють, скажімо так, певний зріст цієї проблеми. Але якщо говоримо про явище в такому повномасштабному форматі, то, власне, найбільш повніше це саме означення революції, революційного формат революційної трансформації.
який мав вираженням своїм і визвольні якісь змагання, мав своїм вираженням і державотворчі змагання, це створення державної нації. Наші класики, історики Валерій Смолій, Валерій Степанков в цьому місці обов'язково, власне, додають незалежної і соборної держави. Ну, я більш, скажімо так, обережний в цьому відношенні. І, власне, на мою думку, категорія суверенності – це продукт все-таки більш пізніших часів, часів, які вже наступлять після Французької революції. Якщо ми говоримо про ранню модерну державу, то, власне, для них це було не настільки актуально. Для ранньомодерної держави перебувати під протектором, скажімо, імператора чи протектором короля, монархів, які стояли на ієрархічній драбині нижче імператора, це не було принизливо. Навпаки, це було радше таким свідченням легітимності влади того чи іншого протегованого правителя. Такий ось парадокс історизму. Ну, власне, ми багато чого знаємо, коли часи йдуть, часи змінюються. Коли, скажімо, і Радбез ООН видавався ефективним органом, а зараз ми в ньому в шоці. Тобто для ранньомодерного часу не обов'язково, що суверенність це є вже, власне, такою ознакою сповноцінності. Неповною мірою відбиває зміст українських подій і означення, скажімо, визвольна війна або національно-визвольна війна, яке було доволі широкого поняття. Адже в них не відбивається той факт, що поруч із цим визволенням з-під влади коронної адміністрації, власне, відбувався інший процес. Це процес гострої соціальної боротьби всередині самого українського самосуспільства. Відбувалися зміни і суспільно-політичних відносин, і соціально-економічної моделі української держави. Тобто, ще раз кажу, що на мою точку зору, термін «революція» – це саме те, що найповніше відображає суть явища. Значно складніше дати однозначну відповідь на питання, якщо революція, то яка? Козацька, українська або національна? Кожен з цих варіантів, звичайно, має під собою реальний ґрунт, але водночас так само він і має свої певні недоліки. Скажімо, чому козацька – це адекватний термін? Тому що рушійною силою виступало саме козацтво. Гаслами боротьби виступали заклики до відновлення козацьких прав і вольностей. Ті, хто втягувалися в революційний процес, прагнули бути козаками. Але поза тим, ранньомодерне суспільство – це суспільство станове. Соціальна мобільність, як би вона, скажімо, не була вже такою ускладненою, як у середні віки, але вона все ж таки зберігає свою актуальність, зберігає аж до часів Французької революції. І вже під час Французької революції, да, гасла там рівності, братерства вони мають загалом. Якщо говорити про ранньомодерні революції, про рівність не змагаються. Як формулював вимоги Богдан Хмельницький 1654 року перед царською адміністрацією, хто є козаком, нехай з козацької служби хліб має, а хто посполитий, нехай свої податки сплачує. Тобто про соціальну рівність мова не йшла, і в цьому відношенні козацька для означення революції вона має смисл. Але з іншого боку, революція охопила інші соціальні верстви і стани, і без масової участі селян, і козаків, між селян і міщан, ну важко було б, скажімо, досягти тих успіхів, які досяг Хмельницький на полі бою. А без участі шляхти важко було досягти успіхів в канцелярії і при будівництві держави. Стосовно означення національних, знову ж таки, важко заперечити роль революції у розбудові української нації. Але з іншого боку, це було б відвертим перебільшенням говорити про те, що вже за результатами подій середини 17 століття постає українська нація. Радше ці події були використані вже згодом як історична пам'ять, як історичний міф у процесі формування української нації. У середині 17-18 століття все ж таки мова йде про держави станові, держави, де мають визначальне значення, скажімо так, зв'язки не горизонтальні, а вертикальні. Скажімо, поляки не говорять про польську націю часів Першої Речі Посполитої, а лише про політичний народ Речі Посполитої, маючи на увазі
шляхту. І польському шляхтичу братом, скажімо, був не польський селянин, а шляхтич литовський, шляхтич руський, в сенсі там український і білоруський. Ну і не дарма ж, власне, вигадали ідеологію сарматизму, аби, скажімо так, відділити провідну шляхетську верству, яка виводила свій родовід від давніх сарматів, від саме звичайних селянських, скажімо так, пращурів, які можна було вважати там саме слов'янами. І, власне, аналогічну картину ми спостерігаємо і стосовно України, так? Коли козацькі літописці пояснюють походження козаків як лицарського стану України не від якоїсь там слов'янського спільного кореня, а від міфічних там козарів або хозарів, ну або від сарматів, тут вже можливі варіанти. І тому на загал, як найменш таким проблемним в цьому відношенні терміном видається такий нейтральний термін, це українська революція. Хоч, власне, я особисто також нерідко послуговуюся терміном козацька революція, книжка колись виходила «Зірки Тетяни на козацькій революції». Ну, власне, як дуже така влучна метафора, використавши яку, не потрібно довго пояснювати, а про що, власне, йдеться. Зразу і стає зрозуміло, про який період, про які події йдемо, йде розмова. І коли ми ведемо мову про українську революцію, ми розуміємо, що в межах цього глобального процесу мали місце цілий ряд інших важливих процесів. Це і визвольна війна, і селянська війна, і громадянське протистояння, звичайно ж, там державотворення, соціальне переформатування і так далі, і подібне. Загалом варто сказати, що проблематика революції і революції ранньомодерних, вона є одна із найбільш популярних, скажімо, у такій світовій історіографії. Але парадокс полягає в тому, що тут ми спостерігаємо чи не найгіршу ступінь консенсусу щодо, скажімо так, основних проблемно-тематичних блоків, підходів. Дуже багато дискусійних питань, яких вчені, власне, так і не дійшли якихось порозумінь і, скажімо, таких консенсусних рішень не прийшли. Ну, скажімо, ось навіть таке елементарне питання, найперше питання, яке постає, це щодо причин виникнення революційних ситуацій і переростання їх в активну таку революційну боротьбу. Адже, ну, завжди зрозуміло, що революція не відбувається там і не відбувається тоді, де є найбільш, скажімо, такий тяжкий визиск. Бо якщо глянути на українську революцію середини 17 століття, то що ми помітимо? Що, скажімо, найбільш тяжкі для соціальних там низів, якісь обтяження, обмеження, вони де відбувалися? Відбувалися на Волині, відбувалися в Галичині. А поза тим революція вибухає на Подніпрові. На Подніпрові, де, якщо ми візьмемо першу половину 17 століття, там залежність селянина від пана, вона була суто номінальна. Там 2-3 дні, причому не кожного тижня, а лише під час там оранки та жнива. Так? Крім того, потрібно було там віддати курку і 20 яєць на Різдво чи Великдень. Так? Але ще раз кажу, що революція вибухає не на Волині, де утиски набагато тяжчі, а саме на Подніпров'ї. Так само, коли мова заходить, скажімо, про кореляції міри цієї революційного насильства. Для нашого випадку це надзвичайно важливе питання, особливо в контексті розмови історії про так звані криваві жнива літа 1648 року. Коли за означенням літописця самовиця рідко хто в тій крові в той час своїх рук не вмочив і того грабління добр не чинив. І тим більше, якщо ми говоримо про сучасні умови, то так доволі актуально звучить тепер як умов і проблема зростання, скажімо, антисемітизму під час козацької революції, особливо на цьому початковому етапі. І пояснити тут лише, скажімо так, категоріями якогось там політичного визиску, ті проблеми, які мали представники іудейської громади в Україні, ну теж очевидно, це не буде правильний варіант. Тобто, скажімо, навіть таке питання, як про що спостерігли іноземні дипломати, які відвідували Україну, що оповідаючи про масові
вбивства там євреїв, про масові репресії, вони зауважили, що разом з тим спостерігається і таке явище, як хрещення євреїв, перехід євреїв на православну віру, і це багатьом для них є, скажімо так, порятунком від тих насильств, які в них чинили. І при всьому, скажімо, цей алгоритм спасіння, він аж ніяк не спрацьовує по відношенню до римо-католиків. Як писав московський посланець до Адама Киселя в червні 1648 року, «Жиди, де многие крестятся и пристают к их же войску казацкому, а лях, где хотя и покочет креститься, их не принимают и всех побивают». Тобто, знову ж такий нюанс, коли, здавалось би, на найбільші репресії лягають на голови єврейських громад, але водночас є ось така можливість від цих репресій піти. І, скажімо, якщо ми візьмемо реєстр 1649 року за Зборівським миром, яке було укладено, то ми там помітимо більше 20 прізвищ, які походять від терміну перехрест, тобто що є свідченням того, що людина перейшла на православ'я, чи то з ісламу, чи то іудаїзм. Ну і пізніше ми знову ж таки маємо цілий ряд полковників війська запорозького єврейського походження, це і герцог, це і Марковичі, брати, і Нахімовські. Так само, якщо ми говоримо про традиційне сприйняття козацької революції, то за межами нашої уваги зазвичай залишається таке питання, як те, що жертвам погромів від такого розшаленілого відчуття соціального реваншу простого людину стають і старшинські маєтності, стають і православні монастирі. І з цього приводу збереглося чимало доволі таких промовистих універсалів і гетьмана Богдана Хмельницького, і листів, коли він там застерігав під старосту Білоцерківського від нападу з повсталих, або ж там, коли універсал видається про недоторканність майна Густинського монастиря, в якому чітко вказується, що наказуємо полковнику Прилуцькому Івану Мельниченку нападників як неприятелів громити, забіяти, іначе не чинячи. Да? Тобто такі речі, вони також це як інший бік революційної такої активності, соціальної деструкції, яка неминуче супроводжує будь-який революційний виступ. Ну і, власне, це не є чимось таким винятковим, оскільки ми знаємо з іншого боку приклад Яреми Вишневецького, який людина був надзвичайно освічена, його мати доводилася донькою молдавського господаря Єремії Могили, сестрою київського митрополита Петра Могили, але при цьому жорстокість, прямо таки патологічна жорстокість Яреми Вишневецького, вона проявилася під час революції, ну, надзвичайно, скажімо так, промовисто. Якщо Хмельницький та його гультяйство після знищення Кварцяного війська залишиться при давніх вольностях, писав Ярема Вишневецький до Адама Киселя, я в такій вітчизні не волію жити більше. Ну і, власне, він все робив, аби такої вітчизни не було. Але повернемося до теорії революції. Власне, така акумульована версія будь-якої революції, вона виглядає те, що це, звичайно, явище радикальне, яке переломлює хід історії, яке кардинально переформатовує політичний режим, там відносини політичні, соціальні і так далі, і тому подібне. І, власне, творення нового порядку, нового часу на попередньо розчищеному місці, це, власне, є найбільш така характерна риса будь-якої революції. Тож революція руйнує стару державу і будує новий каркас. З чого він будується і в якій формі, ми, очевидно, поговоримо трошки згодом. А зараз прошу звернути увагу на такий момент, на дебіч, скажімо так, найменш приємної сторінки нашої історії в контексті
сучасних подій. Це Переяславської ради, возз'єднання, як писалося в радянські часи, з великим російським народом. І, власне, якщо брати радянську історіографію, то кінець казки про якусь там козацьку державність. Поговоримо про те, як можна класифікувати з політико-правового становища гетьманату, це перебування під зверхністю царя, яка це була автономія, і чи при цій автономії залишалася державність як така. Ну, очевидно, що якщо я вже про це згадував попередньо, що якщо ми говоримо про ранньомодерні держави, то маємо пам'ятати, що це держави, які не обов'язково мають бути саме суверенітет. Ранньомодерні держави Європи залишалися переважній більшості своєї частиною якогось більшого утворення. Тому якщо ми глянемо на політичну мапу Європи 17-18 століття, це таке собі мереживо залежних, напівзалежних, напівзалежних держав. І враховуючи оцю ступінь таку переплетеність, коли залежність від якогось володаря вона не перекреслює державність як таку. Можемо говорити, що гетьманат після 1654 року і фактично до ліквідації гетьманського правління Катериною II більш ніж 100 років по тому, через 110 років по тому, він зберігає державність, зберігає свою автономію. І от питання, яка це була автономія? Якщо проаналізувати березневі статті, то очевидно, що мова йде про автономію політичну, коли існує право гетьманського уряду на зовнішньополітичну діяльність і обмеження, які цю зовнішньополітичну діяльність якось локалізують, вони насправді не такі суттєві і до того ж вони не виконуються. І з іншого боку, ми маємо повну внутрішню самостійність, коли знову ж таки російська влада, царська влада навіть не ставить питання про обмеження адміністративних функцій гетьмана. Як виняток, лише йшлося про обмеження у фінансовій справі, коли начебто в договорі було записано, що податки мають збирати представники царя, але фактично ця вимога ніколи не виконувалася. Чому не виконувалося? Інше питання, це знову ж таки це питання вже переговорів, які вели козацькі представники у Москві в березні 1654 року, коли їм було накинуті оці обмеження і в царині зовнішньополітичній діяльності, і в царині фінансових відносин. Але знову ж таки, ці обмеження Хмельницькому абсолютно не подобалися, і, власне, оцю остаточну редакцію угоди 1654 року Хмельницький так і не оприлюднив в Україні. Власне, це було його як і певною перемогою, але з іншого боку, це стало великою проблемою вже по смерті Богдана Хмельницького, коли його сину Юрію вдалося накинути варіант, який нібито статей, які нібито були прежніми статтями Богдана Хмельницького. І ось в цьому контексті, очевидно, зразу пригадується цей такий історико-математичний детектив з березня 1654 року, що угода, яка є автентичною, угода, яка містить 21 статтю, угода, яка містить 11 статей, чи угода, яка містить 14 статей. Колись доводилося читати журналіста одного, який, порівнявши кількість, скажімо так, пропозицій, бо, власне, Богдан Хмельницький посилав своїх послів у Москву із проєктом угоди, який включав 21 статтю. А посли приїхали з Москви вже в Чигирин із утвердженою угодою в 11 статей. Ну і простий математичний підрахунок каже, що цар нібито відкинув 10 статей, затвердив лише 11. Звичайно, це не є правильний варіант, просто статті були згруповані і обмеження, зміни торкалися саме цих двох статей, про які я говорив, це про зовнішні відносини і про фінансові відносини. Але виникає питання ще про
В статті Богдана Хмельницького, де міститься 14 статей. Отут якраз уже із такого звичайного математичного детектива ми переходимо в детектив політичний, бо справді договір називається він, хоч і договір Богдана Хмельницького, який містить 14 статей. Це є власне сфальсифікований в Москві варіант угоди, і до цього сфальсифікованого варіанту якраз вже було внесено оцих три нових статті, які доповнювали і, скажімо, посилювали залежність гетьманату від влади московського царя. Ну, найбільш серйозним обмеженням це було, звичайно, заборона на проведення зовнішньополітичної діяльності, коли гетьманів посланників і закресних і ніяких государств к собі не приймати і ні в котрі государства не посилати. Ну і так само було цілий ряд таких менших обмежень. І ще більше обмежували прерогативи українського уряду, так звані нові статті Юрія Хмельницького, які були ухвалені вже в 1659 році. І от коли ми аналізуємо статті 1659 року, тобто в комплексі і так звані прежні статті, і ці нові статті, то тут справді тут вже були серйозні обмеження, і ми можемо говорити лише про автономію адміністративну. Тобто гетьманат позбавляється права зовнішньополітичної діяльності, проведення зовнішньополітичних якихось акцій, суб'єктності зовнішньої, але при цьому в повній мірі зберігається вся законодавча база, яка існувала до цього, зберігається автономія внутрішнього управління, зберігається внутрішня адміністрація. Тобто, якщо брати в цілому ці компоненти, які присутні в угоді 59-го року, то можна говорити, що вже йшлося про автономію адміністративну, ну і, власне, адміністративну з певними обмеженнями. Часто густо можна почути, що якщо аналізувати ось ті гетьманські статті, тобто договори, які укладав гетьманський уряд із Москвою другої половини 17 століття, то кожен новий договір – це поступове обмеження прерогатив, поступове звуження автономії. Але насправді це не так, бо якщо ми говоримо про поступовість, то у вас ніякої поступовості нема, бо після договору 1659 року наступні статті – це статті Івана Брюховецького 1665 року, так звані московські статті – це стрімке звуження автономії, це виведення з-під влади гетьманської адміністрації не козацького населення України. І тут уже ми маємо всі ознаки того, що автономія адміністративна, вона трансформується у соціальну автономію. Тобто автономним по відношенню до царської влади було лише козацьке населення. Не козацьке населення України, воно переходить у підпорядкування царських воєвод. Але знову ж таки, якщо говорити про наступний договір, який вже це уклав гетьманський уряд Дем'яна Ігнатовича, про Глухівський договір 1668 року, то в даному випадку тут не поступове обмеження, а навпаки це повернення до того, що було раніше. Тобто за результатами антимосковського повстання, яке було в часи Івана Брюховецького, всі ті такі обмежувальні, різко обмежувальні положення, які були в московському договорі 1665 року, вони скасовуються і, власне, стосунки повертаються до норм адміністративної автономії практично на той рівень, який вони були за Юрія Хмельницького. І статті 1669 року разом із статтями Юрія Хмельницького вони стають, скажімо, основою при укладенні наступних договорів з царем 1672, 74 і Коломацької угоди 1687 року гетьмана Івана Мазепи. І показовим в тому відношенню, що старшина дуже пильнувала за тим, аби ці зміни не відбувалися, щоб все було, скажімо так, подібно до статей, оті, які були укладені в Глухові, а перед цим у Переяславі. Є витяг такий із листа, із звіту воєводи Ромодановського своєму уряду влітку 1672 року, коли він
пише, що під час обрання Самойловича гетьманом та при затвердженні нових договірних статей генеральний писар війська Запорозького, коли царський представник зачитував нові статті, звіряв їх зі своїм письмовим варіантом. Тих глухівських статей доглядав у зошиті за своїм білоруським письмом. Ну, це ми знаємо, що в документах московського походження староукраїнська мова, принаймні у другій половині 17 століття, переважно ідентифікується саме як білоруське письмо. При цьому українці називаються переважно черкасами. Ну і цікаві такі пригадуються варіант із Коломацьких статей 1687 року, коли було записано таке положення, що народ малоросійський всякими мірами і способи великоросійським соєдінять, нерозривне і крепке согласие приводить супружеством і іним поведінням. Хоча, власне, якщо ми беремо джерела, беремо якісь свідчення, то таких масових одружень, масового родичання ми не спостерігаємо. І, очевидно, те, що були, можливо, навіть більш поширене було в часи останні роки правління Івана Самойловича. За Івана Мазепи ці процеси вони не набули свого поширення. Тобто ми бачимо, якщо загалом говорити, то ми бачимо, що Україна впродовж другої половини 17 століття, і власне це переходить і у 18 століття, зберігає статус адміністративної автономії, і головними ознаками її це є збереження внутрішнього самоуправління на підставі власного законодавства, на підставі звичаєвого права, і плюс функціонування власної адміністрації. І це дуже важливо для того, аби зрозуміти, що українська державність, якщо ми говоримо і про 17, і про 18 століття, вона мала певний такий правовий каркас, який дозволяв розвиватися цій державності як самодостатньому організму. Щоправда, якщо ми говоримо вже про 18 століття, особливо після часи, після повстання Івана Мазепи, це, власне, і кількома роками перед цим, коли Петро І проводить реформи, то, власне, це поле воно почало суттєво звужуватися. І ось, якщо ми говоримо про державність, то постає питання, що ж являла собою ця ранньомодерна державність українська? В якій мірі козацько-гетьманська держава була спадкоємцем традицій Запорозької Січі, і в якій мірі вона спадкувала від Речі Посполитої? Зазвичай український історіографії на це питання відповідь переважно є однозначна і виводиться такий прямий генетичний зв'язок саме від Запорозької Січі. Але якщо подивитися на певні речі спокійно і вийти, скажімо так, з-під впливу авторитету Михайла Грушевського, бо для Михайла Грушевського зрозумілих причин, коли він сприймав Річ Посполиту як, ну, абсолютно, скажімо, таку демонічну структуру, яка, по-перше, і в політичному сенсі себе проявила не з кращої сторони, зійшовши на нівець наприкінці 18 століття, а перед цим, якщо взяти до уваги, що Грушевський був соціалістом за своїми поглядами, і він вважав, що Річ Посполита, порядки Речі Посполитої, це було таке уособлення соціального гніту, особливо селянських мас. Тобто він дуже з презирством ставився, і, скажімо, навіть коли він писав про оточення Богдана Хмельницького, то він завжди казав, що Хмельницького оточували козацькі лідери, які були бувшими людьми Речі Посполитої, і яким бракувало нових ідей. І, власне, Грушевський вбачав у цій замаринованості устрій в укладі Речі Посполитої причини всіх тих бід, які випали на долю українців у майбутньому. Якщо говорити про моє ставлення до Речі Посполитої як такої, скажімо, цілком нормальної частини української історії, то я її прилюднив в книжці про Люблінську унію. І хочу сказати, що якщо ми подивимося, уважно подивимося до гетьманської держави, до козацької держави, то ми помітимо, що в принципі відразу після того, як
Річ Посполита збройною рукою, збройною силою, вона була вибита, висунута, вигнана із українських теренів. Вона, власне, повертається на українські терени, але уже як певна такий соціокультурна якась модель. Про що йдеться? Йдеться про те, що ну, якщо порівнювати моделі устрою, то дуже багато паралелей саме із колишньою державою, до якої належав Крим, до Речі Посполитої. Ну, власне, одним із таких найперших промовистих свідчень накладання цього досвіду Речі Посполитої на українську козацьку державу є свідчення Пилипа Уманця, це впливового лівобережного полковника, який писав, що тепер у нас за Божою ласкою ні воєводи, ні старости, ні писаря немає. Пан полковник у нас за воєводу, пан сотник за старосту, а отаман городовий за суддю. Ну і найбільш очевидно таке взорування на Річ Посполицьку модель, вона простежується в царині військового будівництва. Якщо ми візьмемо козацьке військо, що воно являє за собою? То, власне, це пряма, скажімо так, аналогія до шляхетського посполитого рушення, коли формується за соціальною і територіальною ознакою, коли служба в козацькому війську, як і служба в шляхетському посполитому рушенні, це є перепусткою до елітарного клубу, коли на цій підставі козаки володіють маєтностями, отримують цим привілеї. Ну і так само можна, власне, говорити і про там, як було утворено наймане, бо затяжне військо гетьманату, також воно в багатьох-багатьох речах калькувало досвід Речі Посполитої. Навіть якщо ми порівняємо, скажімо, двори полковників, двори гетьманів, порівняємо із магнатськими дворами в Речі Посполитої, то також тут дуже багато паралелі, дуже багато аналогій і в функціонуванню двору, у тому, як він був службова структура цієї дворової служби, як формувалися відносини. Ну і, власне, нічого дивного в цьому немає, оскільки козацька старшина дуже була пов'язана із шляхтою, багато було вихідців із шляхетського середовища, і, власне, вони і наслідували. Ну і знову ж таки, якщо проводити ці паралелі, то можна згадати і побутування там литовських статутів, магдебурзького права, саксонського права в українському судочинстві. Причому така цікава ситуація, коли козацька революція, якщо ми подивимося, і перші десятки років після революції, то переважає в судочинстві звичаєве право, литовські статути, магдебурзьке право, його дуже мало. Але вже на кінець останні десятиліття 17 століття ці положення тих кодексів, традиційних судових кодексів для Речі Посполитої, вони активно повертаються. І повертаються також під час реформи, яку проводить там Павло Полуботок 722-723 років. Ну або вже якщо ми говоримо про незавершену судову реформу Кирила Розумовського, то взагалі, власне, реформа була покликана реанімати систему земських, гродських, підкоморських судів, тобто повернути українське судочинство на 200 років назад у часи реформ Зигмунда Августа. І в цьому нічого не було дивно, оскільки правова система Речі Посполитої була справді дуже розвинута, якщо порівнювати з правовою системою Московської держави, де під зверхністю якої перебував гетьманат. Ну, але що там судочинство? Є цікава дуже робота нашого колеги Олексія Сокирка, кулінарна мандрівка в Гетьманщину, де, власне, де ми бачимо, що навіть кухня, якщо мова йде в кухню про козацькі старшини, вона дивним чином нагадує саме шляхетську кухню Речі Посполити. Ще такий момент, який я хотів би звернути увагу в контексті цього спільності, скажімо так, і зануреності козацької культури, культури козацької України у європейський соціокультурний простір, це поговорити про демократизм і засади самоврядності, які існували в козацькій Україні. Перше, звичайно, це мова йде там про генеральні ради, про старшинські ради. Ну, але, зважаючи на брак часу, найбільше хотілося б звернути увагу
на таке явище, як вибори і виборності в козацькій державі. Бо очевидно, що тут дуже багато такого міфологізованого сприйняття козацької демократії як демократії вигуків, демократії підкидання шапок, яка є абсолютно неструктурована, неорганізована. І, власне, ну, та модель, яку нам залишили описи Запорозької Січі, ще там другої половини саме 16 століття з посланцем австрійського імператора, так? Але зберігся дуже цікавий документ. Це вибори, які відбулися, в Переяславському полку в 1690 році, коли один полковник був звільнений з влади і були призначені. Це початкові роки правління гетьмана Івана Мазепи. І от цей опис виборів нам постає таку картину, що виявляється, що от на полковому рівні вибори відбуваються у два етапи. На першому етапі відбувається висунення кандидатур, йде обговорення цих кандидатур у сотнях, а на другому етапі вже з'їжджається на вибори до Переяслава. Причому з'їжджається з якоїсь сотні, з'їжджається, приїжджає там 20 чоловік, з якоїсь сотні приїжджає 40 чоловік. Але при цьому кожна сотня має один голос. Так само один голос має полковник, так само один, ну, ніж полкова старшина, полковника не було тоді, полкова старшина, кожен із полкових старшин і представники полкового міста Переяслав також мають один голос. І ось відбувається обговорення кандидатур, і на цих виборах претендують на уряд полковника Іван Лисенко, це колишній полковник Переяславський, і шляхтич з Правобережної України Костянтин Мокієвський. Костянтин Мокієвський, варто сказати, це родич гетьмана Мазепи. Тому зрозуміти, скажімо так, на чиєму боці була симпатія Мазепи, була зрозуміла. На виборах приїхали присутні делегати, уповноважені особи, там три поважних самостаршини від гетьмана Мазепи. Але коли всі учасники, виборці, як ми це скажемо, за американською системою, виборці віддають свої голоси, свою воту, то виявляється, що Лисенко набирає 21 голос, а Макіївський набирає 7 голосів. І гетьману Мазепі нічого не залишається, як визнати Лисенка людиною, яка обралася на полковництво, вручити йому Батурині вручити полкову кругу, вручити пернач, печатку, летаври і, власне, впровадити його у владу. Тобто ми бачимо, що абсолютно демократична структура, абсолютно структура, яка є впорядкована, інституалізована, і, власне, можемо припустити, що саме так вибори і відбувалися. Інша справа, що, скажімо так, описів цих виборів їх є небагато, є лише певні елементи. Але ось ці елементи про те, що мають бути обов'язково в полковому місті, обов'язково мають бути представники всіх тих суб'єктів виборчого права, вони завжди присутні. Ну, звичайно, було б перебільшенням казати, що завжди так було все демократично, було гарно, бо зрозуміло, що виборчу гречку українці вигадали не в 90-ті роки ХХ століття, що ця виборча гречка була присутня і раніше. Ну, але правда, в козацькі часи цінувалося щось міцніше, аніж гречка. І тому, скажімо, коли Павло Герцик, який був сином вихрещеного купця єврея з Полтави, претендував на уряд полтавського полковника навесні 1676 року, вперше претендував, то він, як було записано в документах майбутнім генеральним суддею Василем Кочубеєм, щедро подольстівшися і подмагарічився козакам полтавським. Тобто мова йшла про і підкуп, і підмагарич. Або ж претендент на сотництво ічнянській сотні Прилуцького полку Григорій Стороженко, коли змагався за голоси виборців на виборах 1767 року, взяв, цитую документ, що взяв
собою на особенный вазок несколько ведер горілки, ездил по всей сотне селами, уповаивал онную, перепрашивая и уговаривая на свою сторону коренных атаманов, козаков, ну и там на подложно составленном письме, чтоб его сторожанка желает сотню, Ячнянську сотником подписалася. Цікаво, що в цій агітації претендент не покладався лише на аргументи горілки, але вдавався до інших не вповні законних технологій. Зокрема, він давав всім підписки, що як він буде обраний козаками на сотника, то всі будуть мати облегчення і не нестимуть покарань за вчинені проступки. Тобто ось такий політтехнологічний крок із 18 століття. Чи усвідомлювала козацька еліта небезпеку таких корупційних діянь для української державності? Ну, звичайно, усвідомлювала, і чи не найяскравішим прикладом цього є це положення Конституції 710 року, де мова йде про накупні, які там прищають серце гетьманської корупціями і втискаються без вольного ізбрання. І тому в Конституції було записано, що всі мають, власне, обиратися лише вільними голосами. Ну, але зрозуміло, що поразка гетьмана Мазепи разом із Карлом XII під Полтавою, ну, він, власне, запрограмував зовсім інший алгоритм розвитку, ніж той, яке намагалася впровадити козацька старшина. І в царині кадрової політики, вже після 709 року, ми спостерігаємо дуже такі небезпечні аспекти, коли, скажімо, вже на виборах 708 року Петро І на власний розсуд відхиляє кандидатуру Полуботка і вказує на Івана Скоропадського, який задовільняє вимоги. Чому? Тому що Полуботок дуже хитер і може Мазепі уравнитися. Ну і надалі, в принципі, і на нижчому рівні, якщо ми говоримо про полковників, про сотників, спостерігаємо, коли відбувається призначення, пряме призначення на уряди, коли не за вибором приходять, а за прямими указами царя або сенатом. І найбільш таким красномовним в цьому сенсі є історія із призначенням указом Петра І на сотництво Федора Лісовського. Людина, яка не просто якась з недостатніми заслугами перед військом Запорозьким, а відверто таким кримінальним минулим, але її заслуга полягала в тому, що під час, як було написано у імператорському указі, ізміни Мазепи, він показав великому государю якусь службу. Про цю службу не було уточнено, і за цю службу він спочатку отримав призначення протопопом до Гадяча, хоча він не був людиною церковною. А коли він там за декілька років заплямував себе тим різними зловживанням, навіть злочинами, то Петро І своїм указом призначив його на сотництво до Стародубського полку, до Новоросіївської сотні, яка була досить таки заможною сотнею. І при цьому ще отримав від царя своєрідну таку індульгенцію на випадок майбутніх проступків. Тобто указ заборонив гетьману звільняти його з уряду без спеціального на те дозволу. Ну і загалом, якщо ми говоримо про ці часи після Мазепінські, то зберігся такий цікава записка київського генерал-губернатора князя Галіцина в Москву, де він пропонував 1710 рік, де він пропонував взагалі звільнити з уряду всіх козацьких старшин, хто брав участь у виступі Мазепи чи співчував цьому, та звести на їх місце тих, хто хоча б малу службу государю показав. Більше того, він пропонував, що всіх прикордонних полках гетьманату поставити людей, які перебувають у конфлікті із гетьманом Скоропадським. І, власне, оця система конфлікту, вона дозволить тримати під контролем всі справи, будуть відомі старшини і будуть доносити на гетьмана, гетьман буде відповідно доносити на своїх полковників. Ну і правове підґрунтя, це такого скасування засад вільної елекції, ми маємо в указі царя від 22 січня 1715 року, коли
було передбачено, що ліквідовуються засади прямого обрання. Тобто відтепер вибори проходять по округах, але мали обирати лише двох-трьох кандидатів, з числа яких уже там представник царя разом з гетьманом могли обирати собі найгіднішого кандидата. Ну і, власне, зрозуміло, що критерієм виступали це такі вимоги вірності государю. І саме з цього часу ми помічаємо, як стрімко міняється старшинський корпус гетьманату, коли масово на старшинські посади в Україну призначають там сербів, які допомагали Петру І під час Прутського походу, там брати Милорадовичі, Афендики, Кісиші, Кирики і так далі, і тому подібне. Ну і зрозуміло, що люди, які приходили не через вибори, люди, які приходили за прямою волею царя, вони на цю волю орієнтувалися. І таким чином розрозмивалася ця козацька державність і така. Да, власне, і навіть люди, які були із України, от, наприклад, візьмемо там сотник Ніжинському полку Григорій Шишкевич, в 1708 році він служив цирюльником у Андрія Войнаровського, тобто в небожа Івана Мазепи. І знову ж таки царю показав, чи там Менщикову конкретно якусь послугу зробив. Очевидно, мабуть, коли от і були таємні перемовини між Іваном Мазепою і Карлом XII, в яких Войнаровський був посвячений, напевно, з цього стосувалися справи. І оцей сам цирюльник, нагадаю, що це трошки, звичайно, це не той саме сюжет із Голохвастовим, да, за двома зайцями, бо у 18 столітті цирюльник – це все-таки такий ширший професійний профіль. Це людина, яка не лише вміє там робити зачіски, але це і парамедик, це фельдшер і таке. Але поза тим, це не є людина, яка є козаком бойовим. І ось цирюльник отримує уряд сотника. А якщо говорити про останні роки життя Петра І, то 9 із 10 полків гетьманату очолюють уже люди не ті, які були обрані своїм товариством, не за заслуги перед військом, а ті, які були призначені указом царя з імперського центру. Лише, власне, один Данило Апостол, це був останній полковник, який обирався на полковництво в Україні. Але на момент смерті Петра І він перебував ув'язненні у Петербурзі. Ну і ми знаємо, що, власне, в цей же час Петро І по смерті Скоропадського в 1722 році забороняє вибори гетьмана в Україні. Причому, знову ж таки, якщо ми там зараз дивуємося, що там як можуть нам на чорне казати біле там різні Нібензі, Лаврови і Пісково, да, то ми бачимо таку пряму історичну аналогію, коли всі статті, про які я вам сьогодні згадував, які гарантували непорушність там адміністративного устрою, автономію, Петро І посилається на договір Богдана Хмельницького як на правову підставу для ліквідації інституту гетьманства. Каже, що от в договорі записано Богдана Хмельницького, і ми суто по договору будемо визначати, коли там, наприклад, старшина все-таки просить, що є та ж малоросійська колегія, але провести вибори полковника, знову ж таки, Петро І пише старшині, що там сенат за наказом Петра І пише старшині, що це тимчасово ми поки що не дозволяємо, а в листуванні Петра І із саме сенатом прямо говориться, що це рішення прийнято на постійній основі. Тому, скажімо, того ж Полуботка навіть наказним гетьманом сенат забороняє називати. Час, я так розумію, що в нас виходить. Звичайно, враховуючи Геловін, хотілося б трошки поговорити і про містику, да? Зокрема, про цю картину, яка на екрані, да, Василя Волкова, імператор Петро відвідує наказного гетьмана Павла Полуботка. Професор Ковалевська, мабуть, може більше про неї розповісти присутня тут, але мене ось такий аспект цікавить, що, ну, ви правдите, власне, сам сюжет цієї картини, що до смертельно хворого гетьмана Павла Полуботка нібито
навістив Петро І в казематі Петропавлівській фортеці і вмовляє його прийняти лікаря і порятувати своє життя. Ну на що Полуботок гордо відповідає, що ні, государю, ти не в силах мені повернути мені життя, яке згасає. Скоро Петро і Павло стануть на одній дошці перед Всевишнім. Він і розсудить їхні справи. І ось 18 грудня 1724 року помирає Полуботок, там же в казематі Петропавлівській фортеці, і містично рівно через 40 днів, власне, на 41-й день, да, помирає Петро І і стають на тій ж дошці перед Всевишнім, як і передбачав. Ну, звичайно, містика, але містика така вже, я так розумію, що під подію вже підлаштована, бо моя перша монографія, яка була присвячена Павлу Полуботку, в Малоросійській колегії, я працював багато в архівах і київських, і московських, і петербурзьких, шукав, жодного підтвердження цієї зустрічі немає. Натомість є інша цікавий сюжет, коли до Павла Полуботка, вже смертельно хворого Павла Полуботка, присилають священника, щоб він сповідався перед смертю. І цьому саме священнику ставлять завдання довідатись під час сповіді про факт таємних контактів Полуботка із гетьманом в екзилі Пилипом Орликом. І ось після сповіді той священник пише доповідну записку, це щодо авторитету православної церкви у Російській імперії, пише доповідну записку, який розповідає, про що йшлося, і про те, що Павло Полуботок заперечував цей факт таємних зносин із Пилипом Орликом. І ще в контексті цього цікавий такий момент, що оця картина, яка вперше експонувалася на виставці в Москві в 1901 році, вона мала там гарну пресу, потрапила до каталогу виставки, її там зображення прикрасило поштові листівки, але вже в 1907 році, тобто через 6 років, Волков помирає, картина зникає. І начебто картина зникає, якщо так, з тими містичними стежками, її сліди губляться на Британських островах. Що цілком логічно, якщо врахувати, що і золото Полуботка теж губиться нібито на Британських островах. Але знову ж таки, можу сказати, що працюючи в архівах, спеціально я дивився, по-перше, що під час цієї сповіді ніхто завдання не ставив священнику дізнатися про це золото. Ну, відповідним чином, і нічого не було у цьому звіті. Тобто, на жаль, очевидно, це гарна лише історія. Добре, дякую, колеги. Очевидно, 16:36, час мій вичерпався. Пане Вікторе, якщо у вас ще залишилися цікаві факти, можете розказати. У нас ще є 5 хвилин, а далі будемо запитання ставити. Не знаю, можна поговорити, чому Петро І не любив українське сало. Колись я спеціальну статтю про це писав. Да? Але при цьому є в архівах підтвердження, документи, що йому дуже смакувала українська горілка, зокрема анічкова горілка. Тобто в перекладі на сучасну мову це значить анисова горілка. Цією анисовою горілкою, коли, будучи в поході на Кавказі, його пригощав тоді ще полковник Миргородський Данило Апостол, ще не гетьман, ще полковник Миргородський Данило Апостол. І царю це дуже сподобалося. Він сказав, що зараз зі мною немає місця забрати, але ти мені, барильце, прийшли до мого табору цієї горілки. І обіцяв за таку приємність велик пізніше неабияк винагородити Данила Апостола. І це було дуже так показово, прикметно, коли це, якщо не помиляюсь, це був 21-й рік, що на початку 24-го, наприкінці 23-го, на початку 24-го року таки винагородив він Данила Апостола, за наказом Петра Данила Апостола кинули у ув'язнення. І, власне, до самої смерті Петра апостол був в
Петропавлівській фортеці. Лише коли Петро помер, то вже Катерина ІІ його звільнила, і, власне, не просто звільнили, а обрали навіть і гетьманом 1 жовтня 1727 року. Але знову ж таки є дуже цікаві документи в архівах з приводу оцих виборів 1727 року, коли вже спочатку ця мова зайшла ще у лютому 27-го, потім в травні вже було прийнято остаточне рішення, що таки Малоросійська колегія буде скасована і будуть проведені нові гетьманські вибори. І вже на початку червня було розписано, власне, хто мав бути гетьманом. Тобто вибори мали десь бути там восени, але Верховна таємна рада вже на початку, ну, ближче до середини червня 1727 року вже постановила, що вибори має бути обраний на виборах обов'язково Данило Апостола гетьмана. А в тому випадку було написано в цьому документі, таємному документі, що якби раптом виринула якась інша кандидатура, то представник імператора на той час це вже була не Катерина ІІ, а Петро ІІ. Не Катерина І, а Петро ІІ, то представник імператора мав під якимось слушним приводом ті вибори зупинити і писати до Петербурга. Це щодо того, як міняється ця виборність, хоча, в принципі, виборність, я ще раз кажу, що формально вона не була відмінена до самого кінця гетьманської держави. І, в принципі, це була одна з таких найбільш серйозних вимог. Вона ще звучала, коли козаки були під королями, і, власне, коли в 1638 році вдається придушити козацьке повстання, то однією з результатів цього придушення було те, що коронна влада скасовує виборність козацької старшини. Ну, відповідно, козацьке повстання, яке починає Богдан Хмельницький, починається з того, що козаки, незважаючи на заборону, обирають Хмельницького вільними голосами гетьманом, обирає всю козацьку самостаршину. І після цього моменту якраз це дуже слідкували, аби ці вибори обов'язково відбувалися. І це, знову ж таки, це ота ілюстрація, коли питають, чому ми такі, а там за перебріком на північний схід інші. Чому в нас кожних 5 років намагаються переобрати з президента, а там 20 з лишнім років один і той сидить і не обирає. Бо якщо ми подивимося документи, які стосуються ось російської дійсності середини 17 століття, да, то там, коли йдуть вибори і обираються на якусь виборну посаду, то це розглядається не як якийсь там службовий аванс, можливість там розвитку, ще щось, а це розглядається як покарання. Чому? Тому що таких виборних обирали в основному для того, щоб стягувати податки. Відповідним чином, коли людина не могла стягнути податки, значить з неї стягували податки. Тобто підходи принципово різні, діаметрально різні, і коли воно так впродовж віків відбувається, то зрозуміло, що і формується певний такий сприйняття життя, прийняття влади і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, ті ж міста із Магдебурзьким правом, коли ми говоримо, вони отримують Магдебурзьке право ще в часи литовських князів, в часи польських королів, але коли приходять до влади гетьман і козацька старшина, магдебурзькі міста залишаються. Інша справа, що, звичайно, там теж відбуваються трансформації, і вони були більш, так скажімо, обмежені, звужені і так далі, і тому подібне. Але, в принципі, оця самоврядність, вона зберігається, на відміну від російської дійсності. Дякуємо, пане Вікторе, за дуже цікаву таку лекцію. Колеги, якщо є запитання, ставте, будь ласка. Немає запитань, тому, пане Вікторе, я відсилаю до книжок, які ось є. Все, що я не встиг розповісти, там все написано. Ми з дозволу пана Віктора його презентацію розмістимо в себе на сайті Центру професійного розвитку. Ви зможете подивитися, використовувати в освітньому процесі. Я там почула запитання є до пана Віктора. Так, у мене є запитання. Пане Вікторе, я займаюся
Є така в Києві дитяча юнацька гра «Джура». Чули таке? Так, чув. Да? І вона мене зацікавила тим, що мені тепер цікаво цю історію пізнати. І дітям цікаво, розумієте? А в нас нема таких спеціалістів, які могли цим дітям розказати про це. І ми самі отам щось гриземо, там те-се. Може, ви нам підскажете, куди нам звернутись і як нам добити цю інформацію, бо дітям цікаво. Ну, я не знаю, кажу, що в принципі, ось книжки, які я показую, це науково-популярність. Князі гетьманів всієї України через шаблю маємо право. Там якраз або там світанок української держави, не знаю, чи я її помістив. Це речі, які саме, мабуть, я її забув помістити сюди, де я описую ці відносини між козаками і владою, відносини між полковниками і владою. Тобто це справді це речі, які ми трошки сприймаємо якось так спрощено, як спрощено. Ми сприймаємо їх, орієнтуючись з нашого пізнання, що таке держава. Так? Держава, яка вона постала там в 19 столітті, потім в 20 столітті. А коли ми говоримо про козацьку державу, то це зовсім інші моделі відносин. Там немає цієї такої жорсткої вертикалі влади. Там багато цікавих речей. Тобто, я можу вам лише це порадити. Я не знаю, як бути. Ну, там проходять якісь змагання, розумієте? Мені щось не дуже віриться, що вони козацькі, скажімо так. Є якась книжка там, може, які були змагання проводились серед цих козаків, чим вони там займались, що було у них такого цікавого? Розумієте, переважно це все-таки ті відомості, які є, вони ну, дуже такі дрібні, дуже неповні. І те, що ми уявляємо про життя козаків, це вже варіації, які створили нам все-таки письменники. Свого часу я пригадую із одним відомим фінським письменником був на 1+1, і він такий розповідав речі про Мазепу. І кажу: ну а звідки ви це знаєте? Ну в документах цього немає. Каже, він показує небо, каже, звідти я інформацію черпаю. Тобто, ну це така нормальна міфологізація, коли ну всі народи так поступають. Коли не можуть цю картину повністю науково представити, то доводиться щось домислювати, щось вигадувати, щось там з переказів брати. Тобто таких наукових, серйозних наукових досліджень, скажімо, там от, спортивні якісь чи ще якісь речі там в козацтві, ну їх немає. Це крихти інформації, тому книжку по цьому не напишеш. На жаль, це тільки такі художні популярні речі, які можуть допомогти цьому. Дякую, Дан. Дуже жалко. Бо мені теж стало цікаво, і я стала рити, поняла, що нічого не знайду. Але можна одне слово додати, можна? Та прошу, Так, пані прошу. Ольго, так. Я і хотіла сказати, що, по-перше, мабуть, треба наголосити на тому, що Віктор Миколайович переважно займається все ж таки гетьманщиною, а так сказати, не Запорозькою Січчю, да? Тобто це трошки різні речі, правда? От, і тому, так сказати, якщо вам цікаві ці моменти, то, можливо, є сенс звернутися до робіт наших фахівців, які займаються саме історією Запорозької Січі, ну, той же самий там Юрій Мисик і так далі. Це з одного боку. З іншого боку, якщо так дійсно вам цікаво от, питання про ігри, Віктор Миколайович абсолютно правильно сказав: якщо у нас немає джерел, то досить важко так сказать, вигадувати. Натомість, от ну так може, якщо вам буде цікаво, під час останніх розкопок на території Гончарівки, тобто під Батурином, там, де знаходилася резиденція гетьмана Мазепи, там в районі, де розміщалися, так би мовити, приміщення для козаків, які прибували, значить, до Мазепи, які, значить, там, можливо, були якимись гінцями, можливо, це були іноземці, які прибували з якимись посланнями, то саме в районі цього приміщення було знайдено одну фігурку шахову, що, так сказати, дає нам можливість припускати, що, можливо, ті люди, які туди прибували, вони могли би грати в шахи. Відповідно, могли грати або виключно самі з собою, або, можливо, із представниками, власне, значить, оточення гетьмана. Чи грав сам Мазепа в шахи? Важко сказати, тому що Грав Мазепа, очевидно, грав. Ну, знову ж таки, це такі відомості опосередковані.
Ну так, це опосередковані Жодного рейси. запису його шахової партії немає. Так. Тобто суто опосередково от на підставі знайдено однієї, так сказати, шахової такої фігурки. І, власне, все. Ну, кості ще знаходять під час розкопок. Відповідно, очевидно, козаки точно грали в кості. Але знову-таки, наскільки це було поширено, як це було, так, да? Ну, тобто це важко трошки так Ні, ну якщо говорити. говорити про ігри, то знову ж таки є того ж саме, є щоденники Марковича, є щоденники Ханенка, і там описано, що які вони там карткові ігри грали, як там і шахи згадуються знову ж таки у Марковича. Тобто це такі речі були, але ну, знову ж таки, це мало. Це мало для того, аби от створити таку повну Ну картину. так, Але бо книжку дійсно. не напишеш, це точно. Да, елементи цього є такими дрібними порціями розсипані в джерелах. Дякую, колеги. Дякую, Дякую, пані Наталі, за запитання. Пані Ольга і пан Вікторе, стати учасником разом з вами такої наукової дискусії стає дуже корисним, особливо для педагогів. Дякуємо нашому доповідачу, доктору історичних наук, професору Віктору Горобцю за дуже змістовну і корисну інформацію. Частково багато ми знали, як педагоги, але все-таки подана вами інформація про демократизм, засади самоврядності, політичній культурі української держави ранньомодерного часу, здивувало те, що використовували гречку і все-таки горілку. Те, що на прикладах, припустимо, різних статей встановлювалися три види автономії – правова, соціальна, адміністративна. Я думаю, що педагогам буде корисно, тому що вчили тільки номери статті, да, і що, про що саме, а наскільки ця автономія обмежувалася, було дуже цікаво від вас почути. Все-таки феноменальна історія нашої козацької держави, її унікальність, сьогодні ми про це дізналися. Дякуємо всім колегам за активну участь, слідкуйте за нашими анонсами. У співпраці з Інститутом історії в нас ще буде дуже багато цікавих заходів. І пам'ятаємо, що Росія завжди використовувала теорії свої, та нав'язує нам іноді про те, що Україну вона взяла під крило царської протекції, але це є частина інформаційної і культурної війни. Тому, знаючи правду, базуючись на наукових дослідженнях, ми можемо цю правду і знання донести нашим дітям. Покликання на тест буде тільки після завершення третього вебінару. Він відбудеться в четвер, 2 листопада. Дякуємо, що долучилися, і зростаємо разом з нами. Дякуємо, пане Вікторе, пані Ольго. Дякую колегам. До побачення. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення.